Форштіт форштітом, але бараболі треба купати вже зараз. Тому отакими два рядки, таким плужком. Тут взагалі-то мало бути три, але три користуюся тільки тоді, коли чи шарувати, чи підгортати. Тут є такі кронштейни, можна ставити лапи, долота. А так я зараз його підняв, просто прив'язав і вийшлося два рядки бере. Колеса жигулівські. Рамка на стрім'янках. Відповідно, бо коли виворюється, треба змістити його на пів рядка. І зараз стоїть зміщено, замічають на праву сторону. А коли підгортати, то ставимо його посередині. Отака примітивний плужок, але роботу робить. Думаю, з часом буде ще зрозумніше. Така народ картопля. Ну, картоплею жінка задоволена. А довольна жінка – це вже половина успіху будь-чому. Це я ще сьогодні не поносив. Зробив маленький перекур. І дивіться, яка пропорція. Це груба і середня. А тут в мене дрібна. Ну, пропорція навіть не 1 до 10, навіть не 1 до 20. Дрібної дуже мало. Трошки перекуру і ношу далі. Такий підвал 7 метрів довжини і 2,40 ширини і 2 метри висоти. Тут можна сміло ходити на повний ріст. Горою витяжки.
Отак, народ. Картопи того року вродила.